Друження онлайн у застосунку Дія. Говоримо далі із заступницею директора департаменту розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації Валерією Ткач. Валерія, вітаю. Вітаємо. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про цю послугу. Скільки вже охочих українців станом на сьогодні встали в чергу на отримання такої послуги? І чи є якісь проблеми у її використанні? На сьогодні вже 2500 пар зареєструвалися на бета-тестування. Це було дуже швидко, до речі, декілька днів, і ми вже закрили збір на бета-тестування. Тому кожна пара поступово заповнює заяву, вибирає дату свого весілля. Як вже зазначили, вже 3 пари одружилися, тому очікуємо ще більшого і більшого такого використання цієї послуги. І в рамках бета-тестування ми слідкуємо за тим, щоб процес відбувався швидко, без помилок. Наразі помилок не зафіксовано, тому рухаємось далі і очікуємо наступних одружень. А як виглядає от сам процес одруження, з чого він розпочинається і як відбувається сама ця процедура? Я хочу ще раз наголосити, що Україна перша країна в світі, яка тестує одруження якраз онлайн Дії. Процес відбувається, як завжди, в кілька кліків. Спочатку наречена і наречений обирають саму послугу в Дії шлюб онлайн, заповнюють заяву про реєстрацію шлюбу, обирають, чи змінюється прізвище після одруження, планують дату та час, сплачують адмінзбір і обирають, куди доставити свідоцтво після одруження. Вони підписують заяву Дія підписом, і сама заява автоматично надходить на перевірку до ДРАЦУ. На цьому підготовчий етап до цифрового одруження вже завершується. Надалі непомітно для користувача відбувається перевірка заяви. Для того, щоб ще раз впевнитись, що одружені молодята, точніше, не перебувають в шлюбі на момент подання заяви, оскільки це неможливо по законодавству, і вже їм залишається тільки підключитися в зазначений час та дату по відеозв'язку і пройти церемонію одруження. Після цього вони підписують актовий запис з дієпідписом, він одразу підтягнеться в дії, через декілька днів само свідоцтво про шлюб також відобразиться в мобільному застосунку, а саме паперове свідоцтво вони отримують засобами Укрпошти на адресу або на відділення, це все залежить від того, що обирають молодята. А в застосунку воно теж оновиться автоматично? Так. А от якщо це відбувається онлайн, то там вже немає ніяких урочистостей? Чи є людина, яка вітає, оголошує чоловіком і дружиною і так далі? Так, звісно, обов'язково головне питання озвучує реєстратор ДРАЦУ, питає молодят, чи дійсно вони готові одружитися, і бажане так також присутнє в нашій церемонії через Дію. До речі, молодята, які перші одружились, про пару, яку ви вже озвучили, народного депутата, вони якраз, в них було офлайн весілля, але онлайн церемонія, і гості також були присутні, все бачили, і тому церемонія не відрізняється від стандартної, як офлайн у ДРАЦУ. А, до речі, цікаво, свідки також мають бути онлайн, чи їхня присутність там взагалі не обов'язкова? Свідки – це взагалі вже це радянська історія. Насправді свідків по законодавству не повинно бути, тому це не є передбачено законодавством, і враховуючи це, вони і не потрібні на онлайн-церемонії. Питання ще з приводу того, до речі, ви згадали про те, що поки проблем на етапі і на стадії бета-тестування не було. Через це, чи можливе найкоротший термін, коли воно вийде з бета-тестування і стане доступне для всіх користувачів? Наразі ми очікуємо, щоб ще більше пар пройшли весь процес одруження. Ми плануємо після того, як ці пари одружаться, протягом десь місяця запустити послугу для всіх охочуючих.
До речі, стосовно охочих, це абсолютно кожен українець може скористатися цією послугою, чи потрібно все-таки якесь обґрунтування, чому має вона відбутися онлайн, через, можливо, якусь фізичну відсутність і неможливість піти і фізично бути присутнім на такій реєстрації? Умов, окрім того, що особі мають бути 18 років, вона не має бути у шлюбі, більше немає. Обґрунтування підстав для того, щоб обрати онлайн реєстрацію, немає. Тобто кожен українець, українка може скористатися цим сервісом. До речі, якщо раптом будуть там проблеми зі зв'язком, вимкнуть світло, можливо, як у такій ситуації відбуватиметься реєстрація? Вона переноситься на інший термін пізніше чи одразу після того, як зв'язок відновиться? По-перше, цифрові драції, які якраз створені для того, щоб забезпечувати електронні послуги, надавати електронні послуги, вони забезпечені всім необхідним. Це генератор, це безперебійний інтернет-зв'язок. Тому ми максимально підготувалися до таких ситуацій. Тому зі сторони ДРАЦУ таких помилок не має бути, але, звісно, якщо у нареченої чи нареченого якийсь є нестабільний зв'язок, то, звісно, церемонія просто може бути перенесена у часі, і це вже в процесі обговорюється і обирається якийсь інший час. І ще питання стосовно того, чи буде опція розірвання шлюбу онлайн, чи наразі про це не йде мова, і які взагалі є запобіжники, щоб не було фіктивних шлюбів укладено таким чином? Стосовно розлучення, зараз ця послуга перебуває на стадії аналізу, оскільки ця послуга потребує оцінки і врахування великої кількості кейсів, які можуть бути, оскільки пари можуть бути неповнолітні діти, а також це і спільне набуте майно. І в багатьох випадках якраз кейс розлучення супроводжується обов'язково судовими засіданнями. Тому поки ця послуга в аналізі, на опрацюванні, і, звісно, потребуються зміни нормативно-правовій базі, якщо це станеться, звісно, Дія долучиться до реалізації цього сервісу. Дуже дякую. Наше завдання якраз спростити людям життя без паперів і без ходіння до державних установ. І так, абсолютно розуміємо, що процес розлучення не такий простий, як одруження. Так, і про фіктивні шлюби. Чи є якийсь запобіжник, аби не було таким чином легалізовано багато фіктивних шлюбів? Стосовно фіктивних шлюбів, в нас є запобіжник, тобто в нас є перевірка в всіх реєстрах, як я вже зазначила, перевірка, якщо особа перебуває вже в наявному шлюбі, вона не може зареєструвати там ще один, тому всі документи перевіряються в реєстрах, і це є якраз запобіжник того, щоб фіктивних шлюбів не було, їх просто не може бути. Так, пані Валерія, дуже дякуємо за це роз'яснення. Дякую за те, що приєднались до нашого ефіру. Валерія Ткач, заступниця директора Директорату Міністерства цифрової трансформації, була з нами на прямому зв'язку.